Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні четвер, 3 жовтня. В студії ведуча Світлана Поробок. Двох водіїв з ознаками сп'яніння виявили вночі патрульні поліцейські в Хмельницькому. Сталася дорожня транспортна пригода. За словами старшого інспектора патрульної поліції в області Людмили Чернилевської, травмованих немає. На автошляхах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Стрій-Знам'янка нетверезих за кермом не виявили, ніч минула без пригод. В обласному центрі на службу 102 надійшло 68 викликів. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 72 випадки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор, народилося 7 дітей – 2 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага новонародженого – 3,5 кілограми, найменша – 2 кілограми 360 грамів. Представники Національного корпусу Хмельниччини візьмуть сьогодні участь у позачерговій сесії Кам'янець-Подільської міської ради, проведення якої ініціювали. Про це повідомив керівник Хмельницького штабу Нацкорпусу Єгор Денисов. За його словами, хочуть дізнатися позицію влади щодо погодження України на формулу Штайнмайера. Додає, вчора зареєстрували листи до Хмельницької міської та обласної рад щодо скликання позачергових сесій депутатів. Нагадаю, формула Штайнмайера передбачає тимчасове надання особливого статусу окупованим районам Донецької та Луганської областей до проведення там виборів під контролем ОБСЄ. Після виборів і в разі, якщо ОБСЄ визнає їх чесними та демократичними, Україна має надати особливий статус цим районам на постійній основі. Те, що Україна погоджує текст формули Штайнмайера щодо виборів на окупованому Донбасі, підтвердив 1 жовтня на брифінгу президент України Володимир Зеленський. Під керівництвом швейцарського диригента гратиме академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Про це розповів диригент оркестру Сергій Рабійчук. За його словами, до складу концертної програми «Сторіс» входять музичні твори епохи романтизму та імпресіонізму. У великій залі репетиція академічного симфонічного оркестру. Диригент Марко Мюллер зі Швейцарії. Він вшосте приїхав до Хмельницького, аби попрацювати з музикантами Хмельницької філармонії. Про свого західного колегу диригент академічного симфонічного оркестру Сергій Рабійчук каже, він відомий в Швейцарії диригент. Він весь час знаходить якісь цікаві програми, твори, які нас не виконували ще з нашим оркестром, і організовує часто різні програми цікаві і виконує їх. Ну, його зацікавив наш оркестр завдяки тому, що є певний високий кваліфікаційний рівень. За словами Сергія Рабійчука, академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії разом із Марком Мюллером двічі гастролював у Швейцарії. Ми їздили в Швейцарію перший раз у 2015 році з камерним оркестром, де мали сумісний концерт з музикантами з міста Ольтен і Фільмерген. І цього року в травні ми їздили з симфонічним оркестром, де сумісно в Лауфенбурзі давали концерт з швейцарськими музикантами. Де дуже цікаві проекти, співпраця з іноземними музикантами – це певний досвід і для швейцарських музикантів, і для нас. Щодо концертної програми «Сторіс», то Марко Мюллер каже, вона буде складатися з творів кількох композиторів. Ця нова програма буде складатися з творів Моріса Равеля, Мануеля де Файля, Миколи Римського-Корсакова. Буде називатися «Історія». Кожен з цих творів має певну якусь свою історію. До прикладу, музика Антоніна Дворжика – це музика про відьму, вона дуже цікава для дітей. І це певна така казкова історія. У Хмельницькому в мене є багато дуже друзів серед музикантів, серед диригентів. Для мене дуже приємно співпрацювати, досягати певних творчих успіхів з цим оркестром і з цими людьми у вашому місті. Концерт відбудеться 6 жовтня о 17 годині. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. За кілька секунд ефір «ЮА Поділля» продовжить твій ранок. Я на цьому з вами прощаюся до 8 години.